Шановні громадяни, з 1 квітня в Чернігівській області, як і по всій Україні, проводиться місячник добровільної здачі зброї. Поліція закликає громадян відповідально поставитись до вимог закону і здати нелегальну зброю до органів поліції. Нагадаємо, що всіх, хто з 1 по 30 квітня добровільно принесе і здасть в підрозділі поліції вогнепальну чи холодну зброю, вибухівку та боєприпаси, будуть звільнені від кримінальної та адміністративної відповідальності. Також нагадуємо громадянам, що за незаконне поводження зі зброєю та вибухівкою, боєприпасами, існує 263 стаття Кримінального кодексу України, яка передбачає позбавлення волі на срок від 3 до 7 років. Частина 2 цієї статті встановлює відповідальність за незаконне володіння холодною зброєю – це кінжали, фінки, ножі, кастети тощо. Ця стаття передбачає термін ув'язнення до 3 років позбавлення волі. Тож усіх громадян, які мають незареєстровану зброю, боєприпаси та вибухівку, а також громадян, які знайшли зброю та боєприпаси часів минулої війни, просимо звернутися до підрозділів поліції, дозвільної системи за місцем вашого проживання.